прощалися з молодшим сержантом, який загинув 27 квітня неподалік населеного пункту Оріхове, що на Луганщині, на міській центральній площі. Командир підрозділу мінометної батареї військової частини А-1008 Михайло на камеру своє прізвище не називає. Розповідає, де проходив військову службу загиблий. Роман був головним сержантом, командиром міномета, мінометної батареї. Проходив він службу в нашому підрозділі з початку підписання контракту майже 3 роки. 7 травня цього року мав звільнятися. Дослужив тиждень до 3 років. Михайло розповідає про причину смерті військового. Під час виконання бойового завдання його автомобіль наїхав на невизначений вибуховий пристрій і підірвався. Заступник Волочиського міського голови Володимир Сергійчук особисто знав Романа. Говорить, його донька навчалася з ним у школі в одному класі. Розповідає, як місцева влада допомагала в організації поховання військового. В таких випадках ми забезпечуємо за рахунок міської ради повністю процес поховання і також виділяємо 10 тисяч гривень на ті потреби, які потрібно для сім'ї, будемо говорити, щоб зробити поховання і в частині цього. А далі вже будемо долучатися до постанови пам'ятника і по всіх тих зверненнях, які буде звертатися родина, сім'я, будемо допомагати. Директор Волочиської НВК, де навчався Роман, Володимир Ревуцький, каже, знав загиблого з дитинства. Роман – це наш випускник 2007 року. В перший клас він також пішов до нашого навчального закладу. В нього мама в нас працювала, і бабуся в нас працювала, і ми його знаємо з маленького. Він навчався в нас в класі правового профілю. Він гарно танцював, займався спортом, був активним. Директор додає, після школи хлопець продовжив навчання у обласному центрі. Після школи він навчався в коледжі Хмельницькому, а потім працював на машинобудівному заводі. І з 15-го року він в зоні тоді АТО, а зараз по-іншому це називається. І 8 травня він вже мав повернутися додому, в нього завершувався контракт. І їх вже відвели з першої лінії, і вже мама і готувалася, і свята. Але таке життя, і він загинув. Роман Гуляк не планував служити у лавах Збройних сил України після школи, додає Володимир Ревуцький. Я не думаю, що він з самого початку налаштовував себе бути військовим. Але от коли виникли оці події, от тоді вони його до цього підштовхнули. Він не планував в школі і після школи бути військовим, але от 14-й рік все змінив. За словами заступника Волочиського міського голови Володимира Сергійчука, всього від початку війни на сході України загинуло 7 жителів Волочиська. З близьких у Романа Гуляка залишилася мама, батько та бабуся. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.